Надя, слава Україні! Героям слава! Надюша, як ти себе чувствуєш? Витримаю, не дочекаюся. Здужиш чи ні? Обов'язково. Звідки? Хотіла сказати, що дивилася вчора виступ російського президента. Тихо. Наприклад, дивилася вчора його там прес-конференцію, і слухала, в Росії палає вже місяць, горять ліси. Загинуло дуже багато природи, гинуть люди. І коли президент говорив про це, він просто кинув людям якісь мізерні гроші. Що таке 10 тисяч, якщо в людини згоріла хата? Він навіть не сказав слів співчуття цим людям. Йому задавали актуальні питання. Наприклад, один фермер спитав, що дійсно ви вірите в ту статистику, яку вам подають, тому що це ж не так. Люди говорили, що немає ліків, так? Президент на все це Росії реагував так, ніби, та що ви мені тикаєте, що в мене є тут сміття в хаті, я сам хазяїн, сам розберуся. Зате, коли йому запропонували поговорити на тему, як погано в сусіда, тут він вольяжно розкинувся і почав розвивати теми. Як утискають мову і росіян в Україні. Так от я вам хочу сказати, я не отримала жодного листа українською мовою, відколи я сиджу в СІЗО-1. Всі листи українською мовою відправляються, тільки російською дозволяють. Мені заборонено говорити українською мовою. Всі листи, які українською мовою, відправляються в слідчий комітет. Звідти ще жоден лист не повернувся. Якщо я пишу щось про російську владу, це відразу не проходить цензуру. Якщо люди мені пишуть правду про російську владу, це теж не проходить цензуру. Так от я просто, я дивуюся, я от хочу задати питання. В Росії президент, він взагалі дурак чи падлюка? Тому що якщо він сам вірить в те, що росіянам добре живеться, то він дурак. Може добрий, але дурак. А от якщо він хоче, щоб росіяни в це вірили, то він падлюка. Я розумію, я дуже ціную, наприклад, свято 9 травня. Я ціную перемогу людей, які віддали життя в Великій Вітчизняній і в Другій світовій війні. Не можна дурити людей і жити минулим. Багато війн пройшло, ми пам'ятаємо кожну, але ми не можемо підносити на рівень свято кожну війну. Почнемо згадувати там ще, я не знаю, за Великої Київської Русі, всі війни. У нас, наприклад, я люблю 9 травня ходити в Києві на меморіал «Родина-Мать» і музей Великої Вітчизняної війни. Там дуже душевна атмосфера, там грає музика, там проходжуються ветерани. Я можу підійти, просто подякувати людям. І ветерани за це мені починають розповідати якісь історії, свої фронтові історії. Розумієте, це не пафосно, це просто щиро. Я не хочу їм дати якусь подачку грошей, тому що це принижує людину, яка воїн. От це свято, воно просто в нас відбувається тихіше. Я любила в дитинстві паради, дуже любила. Але зараз, коли я розумію, як військовий вже, бравши участь в парадах, я знаю, скільки парад коштує, і я дивлюся, наприклад, скільки лісів в Забайкалі згоріло, то я розумію, що за ці гроші треба купити пару питомників молодняка і висадити там, а не просто викинути їх в повітря на салюти, феєрверки і доказання тому всьому світу, що от ми помнім, ми скарбім. Я теж пам'ятаю, мені це теж болить. Не можна задурити людям голову тільки тим, що от ми пам'ятаємо День перемоги, значить у нас все добре. Люди бачать, що у них справді погано. І якщо хтось мені хоче сказати, що от я в Росії живу добре, то нехай це скаже не мені. Нехай це приїде і скаже от дійсно тим людям, в яких хати зараз в Забайкалі згоріли. От хай приїде і скаже, а мені в Росії жить добре. І я подивлюсь, що та людина не дасть йому в морду, який живеться в Росії погано. Тому що мені цього говорити не треба, я рада, що вам в Росії живеться добре. Просто ви живете як в часи НКВД, не можна говорити, як в часи сталінських репресій. Я не можу, я напевно тут сама вільна людина, не дивлячись на цю клітку, в якій я сижу. Я маю право говорити, всі решта просто посміхаються, опускають очі і мовчать. Ви живете в часи сталінських репресій і просто НКВД, постійно закривають рот. Дякую, Надія, дякую. Дякую вам. У вас судді навчилися гарно переказ писати, розумієте? Вони пишуть переказ всього, що відбулося в суді. Прошу покинуть зал судебного заседания. Того, що вони роблять, Выходим, ребят.
Ви знаєте, я не буду робити гучних промов стосовно Виходимо. того, як Виходимо. боротися з цими мрязями і падлюками. Виходимо, Я залишу виходимо. цей вибір собі. Ну, але не боротися я не можу, я вам чесно скажу. Пооперативнее, Просто не пожалуйста, переживайте покидаем за зал судебного заседания. Надія, тримайся, бережи собі. Выходим. Дякую. Бережи собі. На тебе бачить уся Україна. Я бажаю росіянам взагалі. Здоров'я, Надя. Здоров'я. Надія, тримайся, Надія. І Росії теж слава! Росії без Путіна слава! Слава, Надія, слава. Ми тебе чуємо. Тримайся.